Доброго ранку. Отже, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію безпосередньо на Бахмутському напрямку, де ви несете службу. Чи є ознаки того, що ворог готується, можливо, до активніших наступальних дій? Ну, загалом наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії Рубіж, виконує задачі на східному напрямку. Точно місце міркування безпеки не хочу називати. Точно ділянку, за яку ми відповідаємо, де ми тримаємо оборону, де ми знищуємо окупантів, але ситуація лишається максимально напруженою, і ворог продовжує намагатися пробувати в деяких місцях здійснювати якісь наступальні дії, те, що нам відомо, те, що загалом відомо на східному напрямку. Але він терпить недачі, терпить втрати, і його намагання застосуванням тих чи інших засобів, бронетехніки, сил, застосуванням ствольної артилерії не приносять йому успіху вже котрий місяць, насправді, щоб не сказати лишнього багато в ефірі, але загалом ситуація контрольована, хоча, знову ж таки, от під цим контрольована криється зусилля щоденні, щогодинні тисяч і тисяч українських бійців, героїв Збройних сил України, Сил оборони, з Національної гвардії, які, повторюю, щодня знищують ворога. До речі, військовослужбовиця бригади Національної гвардії «Рубіж» Христина Вояк днями в етері марафону сказала наступне, що щодо часового яру і намагань противника все-таки вражати цей населений пункт і рухатися в цьому напрямку, каже, що, власне, до часового яру приблизно 5-7 кілометрів, ну, а ми розуміємо, що це абсолютно в досяжності ворожої артилерії. Розкажіть, будь ласка, як часто все-таки працюють вони по часовому яру, якщо маєте таку інформацію, ну, і в контексті протидії ворожій артилерії. Наша контрбатарейна боротьба заслуговує на просто максимальну повагу і відзнаку, але ми розуміємо, що є момент по боєприпасах. Якби було більше, вочевидь, і враженої російської артилерії, і іншої техніки було б більше. Будь ласка. Я хотів би сказати, що мені насправді доволі часто, доволі важко казати, що конкретно відбувається в часовому яру, тому що можу достеменно казати за ділянку, де ми виконуємо задачі, саме ділянку фронту, там, де достеменно відома оперативна ситуація і дії ворога, як то кажуть, наочно бачимо. Ну, за решту, скажімо, ділянок, те, що ми знаємо від сусідів, від побратимів, від тих підрозділів, які так само виконують задачі, доходять новини, але, знову ж таки, достеменно казати про деталі доволі складно, щоб не сказати лишню інформацію. Але загалом ворог може завдавати ударів і на 10, і на 15 кілометрів. Калібри, якими володіє ворог, не більше калібри, вони доволі таки, на жаль, далекобійні. Але, знову ж таки, спосіб застосування орками, ворогом артилерії, він заключається на тому, що це накриття великими квадратами, неприцільно, тобто вони не доволі часто використовують велику кількість боєприпасів, але загалом пробують накривати, знову ж таки, квадратами, тобто не виявили ціль і не ведуть високоточну стрільбу, а намагаються просто як фактично бомбити, знищувати, руйнувати тощо і тощо. Щодо контрбатарейної боротьби, це є одним з пріоритетів нас як артилерії. Ми прекрасно розуміємо, що чим швидше, чим влучніше, чим точніше, чим оперативніше ми будемо вживати заходів на контрбатарейну боротьбу, тим більше спокою це буде нашим побратимам з піхоти, які на нулі, або нашим побратимам, по яким веде ворог обстріл в цей конкретний момент. І для цього є поєднання різних способів розвідки. Наші очі в небі – це пілоти БПЛА, пілоти КРИЛ, артилерійські радари, про які вже доволі часто говорять, і ще які вперше з'явилися ледве там не в 14-му, в 15-му році від західних партнерів різного роду. І поєднання цих засобів приводить до ефективності, до того, що ми намагаємося якомога швидше відправити перший снаряд у відповідь по ворогу, і щоб цей снаряд був максимально точним по виявленні ворожій гарматі. Угу.
Володимире, чи відчувається, що у ворога, можливо, є такий собі снарядний голод, і саме цим пояснюється те, що ну от тупцюють вони місяцями вже на одному місці. Ви говорите, що місяцями нічого не змінюється, нічого не зрушується з цієї мертвої точки. Ми міцно стоїмо в обороні. Ну чи дійсно там нема чим вже бити, і закінчуються боєприпаси? Чи можна ми таке припускати і про це говорити принаймні? Зовсім ні, у ворога є достатня кількість боєприпасів, велика кількість боєприпасів, які вони можуть собі застосовувати, які вони можуть дозволити собі використовувати. Це приносить дійсно деякі складнощі, і ворог приносить і руйнації, і ворог приносить, ну, просто поливає снарядами, поливає боєприпасами території, колись мирні села, мирні міста. І в цьому не закінчується. Чому не приносить особливої користі ворогу? Тому що поєднання контрбатарейної боротьби, поєднання ефективної розвідки, поєднання успіху всіх підрозділів сил оборони, взаємодії, це є запорука того успіху і того, що нам вдається тримати ініціативу, відбувати ті плани, скажімо так, не давати планам ворогу здійснювати. Пане Володимире, я хотів би поточнити за артилерію, яку використовує ворог. Десь близько тижня тому міністр оборони країни-агресор КРФ Шойгу їздив на Уральський завод транспортного машинобудування і там, власне, визнав провал плану за збільшення виробництва артилерії. Наскільки правильно я розумію, то там йшлося саме про самохідні артилерійські установки. Ось якою артилерією зараз ворог більше послуговується? Це САУ чи це причіпна артилерія? Ну, прекрасно розуміємо, що навіть ті ж самі гармати, ну, не надто вже нові, як Д-20 чи Д-30, але вони так само стріляють і так само випускають серйозний боєприпас. Але щодо ефективності роботи їхньої, ви зауважили так, що б'ють по площах зараз переважно, але менше з тим, якою артилерією послуговується? Ворог використовується великий асортимент, і ви правильно зазначили, що будь-яка гармата, яка стріляє, вона випускає снаряд, який вибухає, який несе за собою руйнацію від типу боєприпасу, чи фугас, чи осколок, залежить і тип руйнації, але в будь-якому випадку, навіть найменше, вибачте на слові, граната, чи від АГС, від підствольнику, від РПГ, вона теж, на жаль, може вбивати. Ворог з часів ще Другої світової війни, в принципі, доктрина війни побудована на масовості. Більше танків, більше солдат, більше автоматів, більше всього-всього, і вони намагаються, і в принципі під час Другої світової війни оці от російські диктатори, російські маршали, російські генерали завжди використовували і намагалися подати свої перемоги за рахунок використання великої кількості всього. Тобто все використовували великі кількості, в тому числі зараз використовують велику кількість і артилерії, і бронетехніки, і солдатів, тощо, і тощо, і тощо. І їм насправді не так важливо, яка це артилерія, головне, щоб вона стріляла, і тут вони використовують, в принципі, як і сили оборони, кажу відверто, використовують ті самі міномети 37-38 років, ну, БМ, батальйони і полкові міномети, використовують ті самі гармати, все, на що є боєприпаси, все, на що є можливість вести вогонь, все, що працює, все використовується для того, щоб досягти максимальної ефективності. Єдине, що тактика ворога, це намагаються, знову ж таки, використати перевагу в боєприпаси, в кількості стволів, в кількості ресурсів для того, щоб отримати перевагу на полі бою, але їм, на щастя, це не вдається. Володимире, головком Залужний, даючи, пишучи, точніше, колонку для CNN, зазначив про те, що пріоритет для України – це засоби радіоелектронної боротьби, ті самі РЕБи, і вони залишаються запорукою, мовляв, перемоги у війні безпілотників, що за цим, ну, власне, майбутнє. Наскільки ми зараз просунулися в цьому напрямку, наскільки у нас є спроможності вдало, влучно використовувати РЕБи? Це один із пріоритетів, тому що з кожним днем війна стає війна технологій все більше і більше, окрім застосування розвиток технологій є у всіх сферах, у всіх підрозділах, у всіх родах військ, незалежно від там, скажімо так, основного призначення, основної тактики. Єдине, що напевно тільки в кавалерії, але в кавалерії
немає розвитку. Там, в принципі, це Литвіск, який там видозмінився, не інші засоби, тільки після Другої світової війни. Всі інші роди військ, вони розвиваються в технологічному плані. Всі прекрасно розуміють, що перевага в технологіях веде до переваги на полі бою. І перевага в небі, перевага в БПЛА, перевага в дронах – це теж одна із тих запорук, яка береже життя українських героїв і знищує окупантів. І для того, щоб ми маємо бути кращими, більшими, точнішими і вправнішими в небі, наші ударні дрони, і так само кожна українська одиниця, кожен солдат, кожна одиниця техніки або вогнева одиниця, вона має бути захищена в небі і захищена від ворожих ударів, теж, адже, на жаль, ворог так само використовує і ланцети, і FPV-дрони, розвідувальні дрони, і FPV-дрони, і дрони зі скидами. І ми маємо захищати українських солдат, тому що життя кожного українського героя – це є найбільша цінність.